Юрій Ярмиш. Музична історія. Під самісінькою стелею, в кришталевому намисті люстр, тремтячи заумирали останні звуки музики. «Це було прекрасно», – казали люди, залишаючи зал. Невдовзі всі розійшлися. Пішли й музиканти. Інструменти вони дбайливо поклали у футляри, залишили на сцені. Наступного дня мав бути концерт у цьому ж залі. Погасло світло усюди. Тільки цікавий місяць зазирав у вікно. І раптом клацнула кришка футляра і висунулася довга мордочка франтуватого кларнета. «Ось ми й самі, траля-ля!» – проспівав він і сів на край футляра. Блискучі кнопки на його чорному лакованому костюмі засяяли у місячному промінні, мов самоцвіти. І відразу ж заклацали кришки інших футлярів – великих, середніх і зовсім маленьких. «Ох, і довелося ж сьогодні попрацювати», – сказав, відсапуючись, барабан. «Я із шкури пнувся, зате мене краще за всіх було чути. Ви помітили, як мені аплодували?» «Зовсім ні», – писнула флейта. «Найбільш аплодували мені». «Ну, знаєте», – обурено пробасив Гелікон, що згорнувся в колесо. «Це несправедливо, адже найголовнішу партію виконував я». «Ха-ха-ха, ви тільки послухайте, що вони кажуть», – застрибав на футлярі кларнет. «Ви тільки послухайте». «Оближте сваритись, це нерозумно», – кокетливо вигнувши довгу шию, проспівала перша скрипка. «Вони прийшли заради мене. Адже в афіші написане тільки моє ім'я». В суперечку вступили сурми, мідні тарілки, валторни. Тільки старий контрабас тихенько зітхнув. Він прожив на світі не один десяток років і знав, чим закінчуються такі суперечки. Фагот спробував помирити інструменти. «І чого ви галасуєте? Хіба річ у тому, хто головніший?» Але на його добродушне бурчання ніхто навіть уваги не звернув. Інструменти лементували, аж поки не похрипли. І кожен з них потихеньку вирішив, що в наступному концерті покаже себе, доведе, хто в оркестрі найголовніший. Увечері гарно вбрані, усміхнені люди прийшли в осяяний вогнями зал. Продзвенів третій дзвоник. На сцену вийшов артист і назвав твір великого композитора. Люди завмерли, чекаючи. Диригент дав знак скрипкам. От зараз вони почнуть мелодію, яка вже понад 100 років хвилює людські серця. А що це? Замість чарівних звуків скрипок раптом зовсім недоречно заляскали мідні тарілки, відразу збивши з ритму оркестр. Диригент обурено постукав паличкою об пюпітер. Та це не допомогло. І що тут сталося? Скрипки верещали, мов поросята. Барабан так гатив себе в бік, що аж шкіра луснула. Побачивши це, кларнет зайшовся голосним реготом, і тут на всю силу свого мідного горла заревла товста велика труба. Музиканти з острахом дивилися на свої інструменти, які більше не слухалися їх. Кожен інструмент грав своє, намагаючись заглушити інших. Вони не помічали, що люди, охоплені жахом, затикали вуха і вибігали з зали.
Останніми втекли музиканти. Тільки коли зал спорожнів, інструменти отямилися. Вони одразу замовкли і сховалися від сорому у футляри. В тиші лунко прозвучав лагідно-буркотливий голос фагота. «Ну, то хто ж головніший? Хто головніший?» «Казав я вам, що важливо зовсім не це». Та йому ніхто не відповідав, бо ж відповідати було нічого. Тільки старий контрабас гірко зітхнув.